Пані Дар'я проводить урок української літератури. Його тема – творчість письменниці Ольги Кобиляцької та художниці Марії Башкірцевої. Це заняття для учнів незвичне, ділиться вчителька, бо проходить у художньому музеї. Сьогодні можна побачити на уроці не тільки знайомство з твором, з персонажами, героями, з самими зображеннями, з історією життя Марії Башкірцевої, а можна використати сучасні цифрові технології, поспілкуватися зі штучним інтелектом, поринути у 19 століття разом з Ольгою Кобиляцькою. Ідея проведення таких уроків виникла минулого року, аби поєднати мистецький та освітній простори. І щоб навчання було легким і цікавим. Проєкт таких занять організатори назвали «В музеї не дрібниці на уроці». Наразі це дуже актуально. Актуально в тих умовах, в яких живе зараз Україна. Для того, щоб ніхто не міг вкрасти нашу історію, для того, щоб оновилася освіта, для того, щоб наші діти навчалися, щоб їм було цікаво на уроці. До вподоби такі уроки і учням, кажуть, це набагато цікавіше, аніж вчити матеріал із книжок. Тут дуже багато гарних картин і очі розбігаються, не встигаю все розглядати. Дуже допомагає, тому що ти якби вникаєш у цю мальовничу естетику, як це сказати. Дуже гарно, насправді, мені подобається. Мені дуже подобається те, що ми проводимо цей урок в цьому музеї. Я тут дуже багато років вже навчаюся і жодного разу тут не була. Тут цікавіше, тут ми ходимо, нам показують, розповідають, а за партами просто сидимо там і вчимось, що в підручнику написано. До проєкту «В музеї не дрібниці на уроці» вже доєдналося 35 шкіл Дніпра. Зараз у такому форматі навчається понад 1500 учнів. А проводять уроки на 4 локаціях – у музейній кімнаті Вадима Сідура, бібліотеці української діаспори імені американського сенатора Джона Маккейна, музеї історії Дніпра та художньому музеї. Світлана Пархомок та Юлія Карнаух. Опен Ньюс. Телеканал «Відкритий».